Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і навіки вічні. У мирі Господеві помолімся. За мир з висоти спасіння душ нашого, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан, святий Божий, церковний, з'єднання всі, Господеві помолімся. За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архієрея Франциска, папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого Кирігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі деяконство за весь причити людей, Господеві помолімся. За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся. За місто це, святого обительцю, і за кожне село, місто країни, і тих, що вірою живуть, вони, Господеві, помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві, помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, і за спасіння, і, Господеві, помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, огорни нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помянувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помянувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо ти, благий чоловіколюбець, Бог єси, тобі славу воссилаємо,
Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Бо Ти, Святий, се Боже наше, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Ми зловажні, ми
Премудрість, прості, вислухаймо святої Євангелія мир всім. Від Матея святої Євангелія читання.
Книга родоводу Ісуса Христа, сину Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду і братів його, Юда породив Фареса та Зару від Тамари, Фарес породив Ісрома, Ісром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Йоведа від Рути, Йовед породив Єсея, Єсей породив царя Давида, Давид же цар породив Соломона від жінки Урії, Соломон породив Ровама, Ровам породив Авія, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Єнохію, і братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Нігнія породив Салатіїла, Салатіїл породив Зоровавела, Зоровавел породив Авіюда, Авіюд породив Еліякима, Еліяким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Єлеазара, Єлеазар породив Матана, Матан породив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14. Народження Ісуса Христа сталося так, Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний, не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому в сні і мовив: «Йосипе, сину Давида, не бійсь узяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх». А сталося все це, щоб збулось Господнє слово, сказане пророком: «Ось діва матиме в утробі і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки не родила сина. І він дав йому ім'я Ісус. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри в Христі, сьогоднішнє недільне Євангеліє, напевно, є для кожного з нас таким водночас цікавим і заплутаним, так? Не до кінця, можливо, часом ми розуміємо, для чого євангелист Матей нам подає стільки імен, якщо ми все одно їх не запам'ятаємо, напевно, правда? Чи запам'ятали, можливо? Напевно, не всі, так? Ну, частково, можливо, запам'ятали. Але бачимо, що цей родовід Ісуса Христа, який є описаний в євангелиста Матея, а також і в євангелиста Івана, також в його Євангелії, є дуже важливим. І в цьому ми бачимо кілька аспектів. З
Зокрема, розуміємо те, що Ісус Христос, який приходить на землю, розуміємо наші основи нашої християнської віри, це те, що Він є одночасно Богом і людиною. Прийшовши на землю, Він прийняв образ людини, уподібнившись до кожного із нас із вами. Таким чином, не можемо сказати, що Бог нас не розуміє, так? Бо Він був таким, як і ми. Натомість, водночас розуміємо той момент важливий, що Він також водночас і залишався тим Богом, який воплотився. І це, напевно, нас відрізняє від нехристиян, оскільки розуміємо, що саме християнином називається та людина, яка вірить, що Ісус Христос був Богом і чоловіком. Натомість інші, так, секти, зокрема, наприклад, свідки Єгови, так, вони вірять в те, що Ісус Христос був звичайною людиною, так, ну, наділеною певними здібностями, здатностями, можливо, оздоровляти, так, але був звичайним пророком, не був людиною. Так само і в 3-му і 4-му столітті вже з'являлися єресі, такі як аріанство, що говорило те саме, що сьогодні свідки Єгови говорять, що Ісус Христос був лише чоловіком, лише людиною. Відповідно, наш святий Миколай, який був на цьому соборі, де ця єресь була висказана, так, знаємо цю історію, що, напевно, не стримався і дав такого ляпаса тому єпископу Арію. Так? Розуміємо, що цей такий історичний момент вже починалося ті єресі, які і в сьогоднішній час є тут із нами, і часто свідки Єгови до нас підходять і просять, можна хвилинку, ми вам розкажемо щось цікаве. Так? І починають нас переводити на їхню віру. Так? Натомість ми завжди є тверді у нашій вірі, що ми є християнами. Ми є тими, хто вірить, що Ісус Христос є і людиною, і Богом водночас. Розуміємо, що в це вірять також і протестанти, вірять римокатолики, вірять католики, так, вірять православні. Тому ми називаємося християнами, бо віримо, що Христос – це Бог. Тому, коли, напевно, почуєте, що протестанти – це християни, не дивуйтеся, бо так і є, бо вони також вірять, що Христос – це Бог. Але розуміємо, що сьогоднішній момент опису цього родоводу. Євангелист Матей подає нам це твердження цього родоводу, цих 14 і ще 14 імен, таких три секції для чого? Для того, щоб ми розуміли сам корінь, звідки виходить Ісус Христос. Тут ми чуємо, що воно так йде від Авраама. Євангелист Іван описує вже від Адама, так, від ще самого початку. Це є описано для того, щоб ми не забували, що родовід говорить нам саме про людське походження Ісуса Христа. Бо євреї в тогочасному світі 2000 років тому вірили, що Месія має прийти саме з роду Давида. І розуміли те, що вони чекають цього визволителя, як ми говорили минулих тижнів, визволителя з цього римського рабства, Месію, який має вийти саме з роду Давида. І тому євангелисти чітко показують, що цей Ісус Христос походить саме з роду Давида. Тому в цих євреїв вже не залишається інших варіантів, так? Ну, звичайно, що їм все одно не дається всіх варіантів, щоб вірити, так, Ісуса Христа. Але бачимо, що також іншим моментом, чому ми слухаємо сьогодні цей родовід і чому він такий є важливий для нас. Бо розуміємо, що всі ці моменти, всі ці 14 поколінь, ми говоримо, що спочатку 14 імен, це є патріархи 14, тоді 14 пророків, і останніх 14 – це вже таких більш простих, звичайних людей. Але всі вони взяли участь в тому, щоб привести на цей світ Месію, Ісуса Христа. Тож розуміємо, що Боже провидіння діє кожному із них. Бог має свій план в
кожному із них. Він закладає і супроводжує кожного з них, щоб виконати те спасіння, яке виконує саме цей Месія Ісус Христос тут на землі. Розуміємо, що і сьогодні кожен із нас є учасником, як християнин, є учасником того Божого провидіння, оскільки Бог нас із вами супроводжує протягом цілого нашого життя. Знаємо, от 29 так, грудня були ці обстріли в Івано-Франківській області, можливо, ви бачили це попадання цієї ракети в цей приватний житловий будинок. Так, і можливо, ви бачили цю фотографію, коли звичайна оселя, так, звичайний коридор цього будинку, і посеред нього лежить ця двометрова чи трометрова ракета, яка чудом не розірвалася. В сусідній кімнаті знаємо, що знаходилася мати з дитиною. І бачимо, що Бог не перестає бути із нами і з вами. Він не перестає супроводжувати кожного із нас і чудом діяти, як діяв у кожному з цих людей. В кожному особисто, в кожного життя було різне. Як і в нас із вами, кожен є різний. Хтось є медиком, хтось військовим, хтось з іншої професії. Але Бог супроводжує кожного по-своєму. Натомість не можемо сумніватися в тому, що Бог завжди є біля нас. Бог супроводжує і кожного в свій спосіб закороняє від того, чого нас, можливо, напастує диявол. Розуміємо і останній момент, що маємо і в своєму житті різні плани. Родовід говорить нам про те, що є єдиний Божий план, який виконується задля нашого із вами спасіння. Натомість розуміємо, що сьогодні, наприклад, Новий рік, так? Розуміємо, що кожен собі, напевно, закладає ті всі такі плани. Дівчата, напевно, дуже люблять ті такі планувальники, свої календарики такі, я знаю, купляють дуже часто. Можливо, не завжди вони є заповнені, так? Але вони часто є, так? І буду заповнювати свої плани на цей день, буду заповнювати плани на тиждень, буду заповнювати плани на цілий рік. І це є добре, бо ми маємо можливість планувати щось із вами. І як нам здається, такі плани мали би вести нас до щастя. Бо кожен із нас покликаний бути щасливим і хоче бути щасливим. І ці плани наші, як на нашу думку, здається, мали би вести нас до щастя. Але не завжди вони співпадають із Божими планами, із Божим планом загальним спасіння для нас і для всього людства загалом. Розуміємо, що Бог дає нам заповіді. Розуміємо, що Він дає нам правди віри, в яких ми покликані, дотримуючись, бути щасливими. Бо лише Бог хоче і може зробити нас щасливими. Можливо, часто наші плани не співпадатимуть з тим Божим провидінням, яке є закладене для кожного із нас. Можливо, часто нам здається, що Бог від нас відвернувся, бо Він не хоче виконати тої волі, яку я хочу. Але мусимо розуміти, що Бог є всезнаючий, Бог є серцевідець кожного із нас. Він розуміє потреби і Він розуміє можливості кожного із нас із вами. Він бачить план спасіння для кожного із нас із вами. Тому індивідуально до кожного розуміє те, що нам буде краще і які методи для досягнення нашого щастя є для нас із вами. Тому сьогоднішній день Нового року бажаю собі і вам кожного дня в цьому році відчувати ту Божу волю стосовно мене. І не бунтуватися часто проти Бога, коли нам щось не виходить по наших планах. Але завжди з цією довірою до Божого плану спасіння. Як Він виконався у цьому родоводі, так само і виконується і в нашому з вами житті. Завжди мати довіру до Бога. Завжди мати те переконання, що Бог знає краще. Оскільки Він не дивиться тільки з цієї площини тимчасового, якогось земного нашого життя, але дивиться з площини вічності,
оскільки лише Він не має ні початку, ні кінця. Тому сьогодні вам бажаю цієї міцної довіри в кожному дні і в кожній справі до Бога. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за Святішого Вселенського Архієрея Франциска Папу Римського, Блаженнішого Патріарха нашого Святослава, Високопреосвященнішого Митрополита нашого Кир Ігоря, Боголюбивого Єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать і послужили у Святому Храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі, братів наших. Дякуючи, як слуги недостойні Твоєму милосердю, спаси і владико наш, Господи, за Твої добродійства, вчинені нам в цьому минулому році, що їх щедро подав слугам Твоїм, припадаємо і славослов'я Тобі, як Богові приносимо, та умильно благаємо, вибави від усіх бід слуг Твоїх, і завжди, як милостивий, сповни усіх добрі бажання, ревно молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за Боже змилування над нашими жертводавцями, Спасителю наш милостивий, який все твориш і будуєш, на спасіння роду людського прийми оцю щиру жертву Тобі складену, і жертводавців Твоїх нагороди своєю небесною благодаттю, вчини їх причасниками свого вічного царства, спаси і помилуй. Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості у вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай і помилуй. Ще молимось за обмежений народ, наш за правління і за все місько. Ще молимось за Боже змилування, ласки, здоров'я і спасіння для слуг Божих, сьогодні згадуваних. Софії, Марії, Матвія, Миколи, Наталії, Володимира, Ярослави, Валерія, Марти, Віталія, Наталії, Руслани, Мирослави, швидке повернення Володимира з війни, за здоров'я воїна Петра, Оксани, Хворої, Наталії, Руслана, Олега, Дмитра, Олена, Олега, Михайла та всіх наших захисників, Лесі, Олі, Віталія, Надії, Юрія, Миколи, за одужання Меланії, Андрія, Руслани, Марічки, Христини, Марти, Марії, Василя, Людмили, Ярослава, Уляни, Яни, Ярини, Назара, Василя, Наталії, Галини, Василя, Надії, за здоров'я, Рубі Боже, Романа, Гани, Артема, Богдана, Галина, Юлію, Юрія, Тетяни, Романа, Орисі, Ярослава і щасливе повернення з полону, Олексія, Андрія, Ольги, Василя, Гани, Віталія, Михайла, Ольги, Оксани, Романа, Марії, за здоров'я, Рубі Боже, Володимира, Володимира, Романа, Назара, Олега, Ярослава, Тараса,
і за здорове швидке повернення всіх наших воїнів: Богдана, Богдана, Оксани, Марічки, Ольги, Івана, Марії, Олександра, Софії, Романа, Надії, отця Степана, отця Михайла, отця Михайла, отця Юрія, отця Тараса, отця Ярослава з їхніми родинами, Владислава, Ірину, Андрія, Романа, Любу, Соломію, Романа, Оксану, за здоров'я, рабі Боже, Павла, Оксани, Давида, Богдана, Наталії, Насті, Олександра, Люби, Івана, Марії, Ольги, Сергія, Павла, Ольги, Поліни, Владислава, Віталії, Оксани, день народження 30 років, Павла, Давида, Василя, Ганни, Андрія, Ольги, Петра, Ігоря, Галини, Сергія, Зоряни, Леоніда, Максима, Андрія, Владислава, Наталії, Лоридонта, за здоров'я та Боже благословення для Марії, Миколи, Ірини, Віталії, Олени, Марії, Ярослава, Зановії, Ігора, Ольги, воїна, Олега, воїна, Василя, їх побратимів, Галини, Соломії, Софії, Валентини, Ігора, Олеги, Олени, Андрійка, Наталії, Владислава, за здоров'я та Божу опіку військову Володимира та його побратимів, за здоров'я Павла, Олесі, Ірини, Василини, Богдана, Владислава, Марти, Сергія, Олесі, Андріана, Петра, Марії, Остапа, Даниїла, Вероніки, всіх сім'ї з родини і отця Михайла дня в день у родин. І щоб сповнилися добрі прохання їх, Господи, вислухай, милостиво помилуй. Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн. Бо милостивий чоловіку любить Бог, єси Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні. І вірні ще, мені, Господи, помолімся. Премудрість. Що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу висилали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні. Славинами на сопранчатські чини, алелуя, алелуя, алелуя. Хрони та не вже живе краще творця Христові, сопранчатся по ніжі тиски. Щоб царя всіх ми прийняли, що я славинами на сопранчатські чини, алелуя, алелуя. Хрони та не вже живе краще творця Христові, сопранчатся по ніжі тиски. Щоб царя всіх ми прийняли, що я славинами на сопранчатські чини, алелуя, алелуя, алелуя. Святий Шов Солонецького Червеня Франциска попросив.
Полюби, моє приступа нашого Кирила Володимира, весь священчий діяльність його нашій чині, Богомережний народ провинній всебойству, усе час назви фундаторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, хай пам'ятає Богу царстві своїм, завжди нині, по всіх час і навіки вічні. Молитва нашого Господеві за принесені чесні дари Господеві помолімся. Стихом цих, що з вірою побожністю і страхом Божим ходять до нього Господеві помолімся. Щоб визволити з нами десякої скорби, гніву та нужди Господеві помолімся. Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим і блим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Можна любимо один одного, щоб воно думно визнавати. Стоньмо гідно, стоньмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення мирі приносити. Благодаю Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і причастя Святого Духа нехай буде за всіми вами. Сім серця благодарим Господа.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію. Найперше помини, Господи, Святійшого Вселенського архієрея Франциска, Попу Римського блаженнішого, Патріарха нашого Святослава, Високопреосвященнішого архієпископа, митрополита нашого Кирівера, Боголюбивого єпископа нашого Кір Володимира і дари святим Твоїм церквам, щоб ми цілі чесні, здорові, доволітні, правильно навчали Слово Твоєї істини. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівувати пречесне і величне ім'я Твоє Отця і Сина і Святого Духа, нині по всіх час і на віки вічні. Амінь.
І нехай будуть милості великого Бога і спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами. Святий, поминувши, ще милі Господи, помолімся. За принесені освячені чесні дари Господи, помолімся. Щоб чоловіку любить Бог наш, прийнявши якось святий наднебесний, духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Щоб визволити знамити всякої скорби, гніву та нужди, Господи, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного, Господа, просім. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, Господа, просім. Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших, Господа, просім. Доброго і пожитошного для душ наших і миру для світу, Господа, просім. Осталий час життя нашого, мир і покаяння скінчити, Господа, просім. Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної і доброго довіту на страшному суді Христовому, просім. Єдність віри, причастя Святого Духа, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддаймо. І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити. Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаєм довжникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас на віки вічні. Очі перед Господом схиліть. Благодаттю і щедротами, і чоловіколюб'ям, і дорогого Сина Твого, з яким Ти благословений, і з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Будьмо уважні, святе є святим.
Нас сьогодні є двоє, тому ми за цим Ярославом будемо причащати на два боки. Тобто Ярослав буде з цієї сторони, я буду з цієї сторони причащати. Кому ближче? Thank you.
Завжди нині про все часті не віки вічні. Русі, прийнявши божественних, святих, причистих, безсмертних, животворних, страшних, христових тайн, достойно подякуємо Господеві. Наступи, спаси, помили, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Нині досконалий, святий, мирний, безрішний, випросивши самі себе один одної все життя наш, Христо Богові віддаймо. Бо Ти освячення наше, Тебе славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. У мирі вийди. Господи, ми помолімося. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, тих прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світою Твоєму даруй церквам Твоїм і іреям, Тобою береженому народу і нашому правлінню і всім людям Твоїм, бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе Отця світла, і Тобі славою подякою поклін засилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Благословення Господнє на вас, його благодаті і чоловіколюб'ям, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, діло, радуй
молимося, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, спаси і збавити мужеш наш. Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погоди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Любите цим Христом. Вітаю всіх, робив оголошення. Сьогоднішній день ще вітаємо наших родинників Оксани, день народження, Богдани, також Лесі, Степанії та всіх інших, хто сьогоднішній день або на тижні святкував свої родини. Напевно, є особливі люди, ті, хто сьогодні народилися, або, напевно, весь світ святкує їхній день народження, так? Тому бажаємо їм бути особливими людьми в Бозі і завжди мати постійку довіру до Бога, бути здоровими, щоб приносити у своєму служінні, на своєму місці найбільшу користь Богові і людям. Щастя, здоров'я і посвящення Духа Святого на многі і благі вітання. Щодо розпорядку богослужінь на ці свята, які вже йдуть і до яких готуємося, так протягом тижня, відповідно, в нас, як завжди, будуть літургії, тому заохочуємо готуватися до свята Різдва, щоб прийняти новонародженого Ісуса в своє серце. Наше серце має бути чистим, щоб гідно його прийняти, тому заохочуємо до сповіді, не готуємо лише наші будинки, наші тіла, так, але готуємо передусім нашу душу для нашого Бога. Тому в четвер, 5 січня на 17:00 буде свята година, отець Степан. Тоді на вечір'я Різдва Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, 6 січня, саме в п'ятницю, о 7 ранку будуть великі царські часи і вечірня з літургією Василія Великого. Після цього буде оздоровчі молитви, освячення солі, води, олії, освячення просфор на святу вечерю і, зокрема, ще сповідь. Останні, хто вже ще не встиг посповідатися, то тоді ще зможуть висповідатися, оскільки це ще є перша п'ятниця. В 21:00 6 січня будемо мати велике повечір'я з литією і божественну літургію. Відповідно, після цього мирування. 7 січня зранку в суботу будемо мати о 9 і 11 годині божественні літургії і також мирування. 8 і 9 січня будуть стандартні графіки, які в нас є в неділю. Це і 7:30, 9:00 і 11:00. Тому заохочуємо, готуємося до цих різдвяних свят. І гарного всім Богом благословеного недільного дня. Слава Ісусу. При нагоді сьогодні вітаємо нашого отця Михайла. Ми виглядаємо, не знаємо, з якої сторони, як Святого Миколая. Святіший отче Михайла. З нагоди дня народження Степана Бандери і вашого дня народження. Тільки Саші був по руках. І нового року, який святкує вся Вселенна, щиро вітаємо вас з вашими родинами. Божої опіки, благословення, невтомного духу для всіх справ, яких і початих, і звершених. Бо навіть на мить подумати, багато років тому на цьому місці був смітник.
А зараз є чудове місце, яке милує не лише тільки самий Дамаск, домик, а милує око цілого нашого міста, милує нашу душу, бо є храмом, де приходять купу людей, різних людей з різними і проблемами, і радостями, і для кожної ви знаходите можливість і нагоду, щоб послухати, вислухати, почути, але найголовніше – допомогти. Нехай милосердний Господь Бог вам, вашій родині, ми знаємо, що ще ваша дочка сьогодні має родини, вирішив трохи зекономити. Так, все разом. Вам, вашій родині, Божі опіки, щастя, здоров'я, намногоє і благає віда. Дякую. Та, отець Юрій сказав, яка гарні такі слова, каже, що камінь, ви пригадуєте собі в Святому Писанні, такий вислів, камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Я не говорю про себе, але говорю про те, що Бог дає нам кожному таланти. Ви всі талановиті люди. Це, ну, колись я чув, один чоловік сказав, немає таланту. То неправильно, то не педагогічний підхід. Кожна людина талановита. Просто ми до кінця не знаємо, в чому є, повірте мені. Кожен з вас має таланти. І це Бог кожному дав. Це не є наше. Це є те, що Бог тобі дав, для того, щоб ти міг їх розвивати і в певний спосіб прислужитися іншим. Ну, бо яка користь є? Ну, так, знаєте той анекдот, що купив новий годинник і новий мешти, знаєте? А він хотів похвалитися, знаєте, казав, топну тим мештом, тим каже, будеш 5 хвилин летіти. Розумієте, кожна людина має таланти, які здібності. Наш владика дуже гарно сказав, що те, що ви священники, це доконаний факт. Ну, тобто я бачу священника, так? Але кожен з нас, священників, ще має свої такі таланти і не раз стидається. Хтось має дуже гарний менеджмент, хтось вірші пише священники, хтось дуже добрий юристом може бути. Може трави збирати гарні. Він каже, ніколи не закопуйте ті ваші таланти, тому що це кожен має. І ви маєте ці таланти, і те, що ви допомагаєте, і знаходите часом і розраду, і так далі. Ліля Владиславівна, вона коли пристала сюди на парафію, то вже стільки років є, і це дуже мило і приємно. Тому я вам безмежно вдячний є за те, що ви разом зі мною, бо храм порожній. Я би знайшов гроші, щоб ще знайти на золоті купола. Але я не знайду грошей, щоб знайти вас. Не знайду, нема таких грошей. Ну ти не можеш купити, ну я можу вас купити, ти нікого не купиш. Ви своїх дітей не можете прикоцькати. Ну не можете прикоцькати. А я вже не кажу чужих людей. Тому найважливіше це є ваша присутність тут у храмі, спільна молитва. І повний храм сьогодні, 1 січня, коли вчора нормально, ну не дуже нормально, якщо чесно, так, бо ще ті гади нам ще навіть і не дали вночі нормально десь посидіти. Значить. Ну, але я думаю, що наші їм трохи нерви полоскотали, і вони нам. Значить. Але я думаю, що Бог високо бачить далеко, і все ж таки мудрі рішення у Бога завжди є, і завершення війни. Буде очевидно, що чи це не питання є, знаєте, що ми кажемо тільки іменно перемогою. Це однозначно є, що перемогою. Тому що просто говорити «мир» це означає війна для ваших дітей і для моїх дітей. Але говорити про те, що іменно перемогою розуму, мудрості, сили волі сусіднього народу, який може йому Бог дасть розум і зрозуміти, що сюди нема чого йти зі зброєю. Сюди можна прийти, коли тебе просять на коляду, на шеше, значить. А сюди просто піти з агресією, це нема чого йти. Тому що в нас другої України нема. І всі загинуть, якщо треба буде, всі загинуть. Якщо я собі можу дозволити купити зброю для того, щоб захистити свою державу, тому що це нелюді. Називати їх звірами – це нелюді. Це звір, це неможливо називати тих, які є нелюді людьми. Бо там людського нічого немає.
Навіть звірі, коли він ситий звір, він ніколи не буде нападати. А вбивати і насилувати 12-літніх, 10-літніх дівчат, брати холодильники красти і все інше, це варварство, це є, ну, це пригадуєте собі, як було, вбивали, насилували і в ЄСР брали. І знаєте, звідки це все походило. Тому ми всі маємо, я дуже, дуже хочу сказати сьогодні слова такої глибокої, щирої вдячності всім нашим хлопцям, які сьогодні, дівчатам, які сьогодні стоять безпосередньо на передовій лінії, які сьогодні дають нам можливість, оце святкування Нового року, моє день народження і те, що ми можемо сьогодні стояти в храмі. Я глибоко з середини свого серця щиро дякую за такі подяки. Ну і хочу ще нам дати слово, Лілі Владиславовна, дуже дякую, що ви так про мене пам'ятали. Я казав, нічого не потрібно, а ви все рівно щось, та й завжди щось. Але дуже вам дякую. Всечесний Отче Михайло, дитячий хор, вітаю вас із днем народження. Святковий день, прийміть вітання та найщиріші побажання, здоров'я, щастя та добра, наснаги, успіхів, тепла. І повсякденно, повсякчас, хай буде все у вас гаразд. Дякую. З Новим роком всіх вас. Дякую. Слава Ісусу Христу. Thank you.